Зіркові тренери для ранку з Україною підібрали найкращі вправи, що підготують вас до літа. Ексклюзивно для всіх глядачок «Ранок з Україною» я покажу вам вправи, які можна виконувати в домашніх умовах. Настя Каменських роками боролася з зайвою вагою. Проте зараз співачка має ідеальне тіло. Тримати вагу допомагають тренування. Настя радить усім, хто хоче підкачати сідниці, такі от присідання. Робити треба 12 підходів. Поїхали. Широко поставити ноги. Чуть-чуть можна носочки розвернути. От сюди. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. Встали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, два. Встали. Гайтана – одна з найспортивніших українських зірок. Зірка обожнює пробувати щось нове. Рік тому співачка захопилася аква-аеробікою. Поки до басейну зась, Гайтана робить базові вправи. Займаюсь кожен день. Я віджимаюсь, бігаю на біговій дорожці, качаю прес. Саме пресу співачка приділяє особливу увагу. Гайтана виконує цілий комплекс вправ. Домашні тренування – це, звісно, добре. Та що робити, якщо діти вам ні на мить не дають спокою? Олімпійська призерка Ганна Різаддінова відповідає. Гордість українського спорту залучає до тренувань сина Романа. Хлопчику 2,5 роки. Зіркова мама радить не забувати про вправу, що на тренуваннях багато хто просто ненавидить. Так-так, ми про планку. А Романа не може? Планка допомагає швидко підтягнути усе тіло. А ще Ганна рекомендує вправу, що водночас підкачає прес та сідниці. Назад ножки, молодець. Назад ножки. Назад. Серйозно за спорт під час карантину взялася і Віра Брежнєва. Зірка відновила свою сторінку в інстаграмі «Щоденники Віри». Зірка кілька разів на тиждень у прямому ефірі проводить тренування. Віра ділиться вправою, що допоможе прибрати усе зайве зі стегон. Підтягую коліно до груди, розтягую тим самим задню поверхність бедра. І витягую ногу до стіни, дотягую її красивим балетним носочком. І так 12 разів. І 90 градусів між однією ногою і другою. Піднімаємо. У кого є ушки, це упражнення для вас. Як бачимо, карантин – не привід закинути тренування. І не обов'язково виснажувати себе спортивними марафонами. 10 хвилин на день цілком достатньо, щоб тримати себе у гарній формі.